слово надається першому віце-президенту Академіку Національної академії мистецтв України, професору, доктору Миколі Івановичу Яковлєву. Микола Іванович, вам слово. Дякую, Марина Вікторовна. У мене все добре, тільки я себе не бачу на екрані, а чую тільки. От, тепер... А ми бачимо вас на екрані. Ми бачимо, Микола. Я не бачу, як я виглядаю. Дуже гарно. Шановний Іван Михайлович, шановні учасники конференції, Академія мистецтв приєднується до хороших слів і вітань конференції. Ну і від Академії є учасники. І хочу сказати, що дизайн як вид діяльності, вже питання такі, що це мистецтво чи не мистецтво, вони зняті. Бо в нашій академії серед всіх видів і жанрів мистецтв дизайн входить одною з складових частин, і вже купа дизайнерів от є членами академії. Сподіваюся, що ця купа буде все більше і більше, от за рахунок наших митців. Останніми роками приходимо до Івана Михайловича, нового керівництва. Я скажу, що суттєво зміцніли взаємні культурні, мистецькі, наукові зв'язки з Академією мистецтв. Це ми знаємо, це знає Марина Вікторівна, це знає Іван Михайлович, це знає Тетяна Кара-Васильєва, яка є самим активним учасником цього процесу. І недавно, як сказав Іван Михайлович, відбувся ювілей Національного університету технології дизайну, і рішенням президії Національної академії мистецтв України за вагомий внесок у розвиток мистецької науки, мистецької діяльності, університет нагороджений великою срібною медаллю. Але у зв'язку з тими подіями, що відбувається на загальних зборах, ми не змогли це вручити, медаль. Все готове, вона є, знаходиться там поряд з нами. Ну, я думаю, в найближчий час це буде зроблено. Вітаємо сердечно колектив з такою високою нагородою. І це закономірно. Я гадаю, що сьогодні пройде конференція плідно, гарно, ентузіазм керівників конференції, керівників факультету, відділень відповідних, тут досить така активна. Бажаю всім здоров'я, успіхів, і дуже приємно, що ці матеріали конференції завжди своєчасно з'являються у нас на руках. І їх знайти можна, і все, нічого тут не випадає, не забувається. Це дуже приємно. Успіхів! Дякуємо, Микола Івановичу, дякуємо.